Дана Валентина, так? Дана Валентина, так, вона вініться водичим букує. За біду п'ябузі. Ще приму рінди вьосу, ми начавим букет. Мозді флорісу. А духи дар зубіту, вона ділати ці імпортанти. А ша пухті? Мацуми вуз, так. Ну, чи якесь позиті час сюрпризи? Мама, нам піни мені. Тут сва лінга мені. Тут, тут? Так, якщо має пісті маді парти, так, я ну пати сувіна. Так, ну пасі він. Питаць, кер, єсі діді партія, діді пісті хотарі, час сюрпризи, діді партія копів в нього. Кер, єсі діді пісті хотарі. Людмила? Екзак, бадіш Людмила. Діді партія копів в тот Софія. Ще вімшу месаж, діді фельчтарі, кер, маруга села річіт, пінтр до мене остри. Драга мами, на часто зі фрумаси, з дорезк мулти-мулти сенататі, нороким в'язи. Ще ну май букурі, п'ятот парту сувеці. Софій мірів весело, ще сенуть Ліпсяска зимбі тут я пібузі, нічого дати. Я ж ча май блинда, ща май юбіте май міка, ще бу ніка дє піпемин. Ла мулцяй. Муцумірний, дорізка і санатат. Муцунатат, шайбу перечирям вяц. Він тут супля був, і муцумірський, ну мов мій тат. Нічого тат у нас мавить кредка. Муцумім фрумозі партія їй, партія бля вастрика, а спраса пенсія, смі, ша вирста. Фрумас. Все, жучим коша сюрпризів, що пину ладинч матерніці ладу мені власти. Аша. Кретки, а вім шинки чи не вав, так? Чи не вряз фагу сюрпризи, так? А, вічина, ну, я тоже помойте. Так, я хоч гідув, кажу, не розумію. Вона зіла. Брев стифільчит, коша вистав фрумас, яка є жос, лачі ж тянь фрумош. А я ajuns bunica să dai Dumnezeu să fie și străbunică. Mulțumim! Să iuși la nunta, la nepoțele. Da, pe țară, da. Iubesc toate. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Da, aici să ieși, să mai iei ceva. Și brată. Mulțumim, mulțumim. Să ne dați. Take your time, no I can call you baby.